Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 28 квітня 2023 рік. Знову вчорашній прогноз мій був вдалим. І я продовжую прогнозувати зростання. За поясненням дивимося денний графік. Хто дивиться мої відео, добре знайома ця полуволна, яку я ще в цьому місці поставив, і все йде, поки що дуже коректно йде все за цією лінією. Також на продовження зростання, пам'ятаєте, це стрілка від індикатору Stochastic, щоб побачити минуле. От минула була стрілка, після неї бачите, яке зростання. Вчора курс все ж таки вже остаточно вийшов з оцієї зони і вже зайшов в менш потужну, але дуже важливу зону. Він тут вже. На мою думку, декілька днів і ми будемо бачити курс більше 30. І все це на дуже невеликих об'ємах торгів. Бачите, які зелені, але їх не зрівняти з об'ємами минулого циклу. Тобто покупцям не потрібно багато зусиль, щоб гнати курс нагору. Курс 29,5 приблизно. Осцилятори в зоні продажу, а ковзані лінії в зоні сильної покупки. Давайте я вам покажу один з індикаторів ковзаних ліній EMA, які всі мають напрямок наверх. І загальний індикатор указує на продовження біткоін-сезону. У відсотковому відношенні 2 людини тільки продають, 10 дивляться збоку, 14 вже купують, тобто йде біткоін-сезон. На цих двох індикаторах ми бачимо 3 великі зелені свічки, тобто це зростання домінації біткоїну в зрівнянні з другими всіми криптовалютами. І домінація USDT знижається потрошку. Гроші з USDT переливаються частково в біткоін. Що діється між біткоїном і альткоїнами? Біткоін продовжує домінувати. Ми думали, що цей потужний біткоін-сезон тут завершиться, але ні, він призупинився і пішов далі. На альткоїни уваги мало хто звертає. І ще один індикатор, який показує альткоін-сезон. Індекс альткоін-сезону, бачите, 10. Що це означає? 10 з 100. Тобто зацікавленість альткоїнами на мінімальному рівні. Такий рівень був літом 2021 року. Після чого було дуже потужне зростання, але от зараз дуже-дуже сильний біткоін-сезон. Заходьте на наш форум, напишіть свої думки по зміні курсу. Також вся інформація є на блозі. Ну і, звісно, пишіть коментарі до цього відео. Якщо сподобалось, лайкніть, підпишіться на канал, покажіть друзям. На завершення, як завжди, головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі.